Пане Максиме, безумовно, ну найперше про ситуацію на Авдіївському напрямку. Те, що можна побачити у публічній площині зі зведень Генштабу і загалом засобах масової інформації, новини не дуже радісні. Кажуть, що з Бахмутського напрямку якусь частину чи то вагнерівців, чи то регулярних російських військ перекинули, зокрема, на Авдіївський. Чи може змінюватись фокус їхньої уваги? Чи є загроза оточенню Авдіївки? Зразу давайте з кінця почну щодо загрози оточення чи загроза оточення Авдіївки. Вона була з самого початку повномасштабної війни, і взагалі вона була завжди всі ці 9 років. Тому вона існувала постійно, ця загроза, в зв'язку з тим, що Авдіївка впирається в Донецьк і в тимчасово окуповані території. Зараз вона збільшилася в зв'язку з тим, що Російська Федерація, Кацапстан разом зі своїми нелюдами мають певний локальний успіх на півній, півночі, північній частині Авдіївці, просувається, захоплюючи там невеличкі села, використовуючи величезну кількість арти, боєкомплекта, піхоти, техніки, використовуючи постійно авіаудари, вони мають певний успіх. І вони утворили такі вже два кліща, називаємо це так, дві клешні, які мають оточити і повністю оточити Авдіїв. Але загроза, я б не сказав, що вона є така якась, ви знаєте, дуже критична, тому що ці клешні мають властивість відрізати. І відповідно я десь думаю, що можливо, з протягом деякого часу нашим військовим вдасться ці клешні обрізати і відповідно загрозу оточення зняти. Але зараз ситуація в Авдіївці достатньо критично важка, і це дійсно правда. Пане Максиме, прошу. Питання вагнерів, ви знаєте, абсолютно дивлячись то, це, якщо це одноразові, то вони просто засіють нашу землю. А якщо це якийсь спецназ вагнерів, то це трошки, да, звичайно, це може так чи інакше вплинути на ситуацію, яка може бути в Авдіївці. Але це коли якісь спеціальні міста. Я вам також скажу, що наше вище керівництво також в курсі про ситуацію в Авдіївці і робить теж певні зміни щодо певних підрозділів, які можуть, скажімо так, змінити хід самого бути за Авдіївці. Розуміла. Пане Максиме, ну, але цей план окупантів взяти в кільце місто, він для того, щоб захистити Донецьк, тому що, ну, ми розуміємо, що окупанти тями не мають, де може бути український контрнаступ, донецький напрямок вони не виключають. А є розуміння того, що якщо українським військам вдасться деокупувати Донецьк, ну, це не просто провал всієї стратегії, всієї концепції «руского міра», і в принципі, ну, це фактично повна абсолютна поразка Росії в Україні. Чи є це так? Та? Чи намагаються вони таким чином захистити Донецьк? Ви майже повторили мої слова, які я казав десь літом, можливо, якраз і на вашому телеканалі, що Донецьк – це буде удар в серце, такий добрячий, який, якщо не вб'є нашого ворога як такого, то задасть йому такого, можливо, смертельного удару, який потім його доб'є. Щодо їхнього захисту, я не знаю, що вони там захищають. Вони нічого не захищають, вони грабують, нападають. І їхній захист, я навіть таке слово не вживав би в їхню сторону. Захищаємо Донецьк ми його зараз намагаємося відбити і будемо захищати від цієї нечисті. Вони ж грабують Донецьк, і їхня задача хіба що захистити своє награбоване. А задача оточити Авдіївку, вона несе не тільки якусь там географічну, геологічну, чи ще якусь тактичне навантаження, вона ще внесе, звичайно, і ідеологічне навантаження. Тобто 9 років, як Авдіївка, як і Мар'їнка, вони не піддавалися під штурми сепаратистів, зрадників та російських кацапських військ. Відповідно, я думаю, це несе більш символічне значення. В тактичному, так, звичайно, вони виходять на Кавлівку, це водосховище, з якого береться вода зараз весь регіон. Вони віддають небезпеці наступне місто Покровське, Селідово і напрямок, який йде на Корахово. Вона має, звичайно, і тактичне, але я би все-таки більш Авдіївку розглядав
як місто-символ, місто-герой. Тобто всі 9 років Кацап'йо і їхні прихвостні сєпари б'ються об стіни Авдіївки і не можуть взяти. Тому я більш логічно би розглядав. А чому не можуть, пане Максиме? Тому що українським збройним силам абсолютно зрозуміла їхня тактика, вони абсолютно невдалу тактику використовують. Ми прораховуємо їхні кроки на 2-3 вперед. Чи чому їм не вдається? Ви знаєте, це як і питання про мотивацію. Мотивовані бійці, вони набагато сильніше знищать ворога. Я скажу, мабуть, дуже просту річ. Просто захисники Авдіївки не бояться ні Кацап'я, ні москальнянь, ні оцих виродків, які себе там новососами називають чи ще якось. Просто хлопці, мої побратими, ми їх не боїмося. І все. І це основне. Те, що там деколи не вистачає БК, деколи ще щось. Це вже питання друге, це питання логістики і так далі. Основне не боятися ворога, треба його там розуміти, що він може вбити, треба розуміти, що він хоче вбити, але планомірно його знищувати. Тому основна причина, чому вони не беруть, це не їхня погана тактика. У них нормальна тактика, обмін своїх громадян на 3 метри нашої землі. Це нормальна тактика для них, вони її використовують. Де-не-де навіть успішно чи локально успішно. Ми бачимо, що вона діє в деяких моментах. Адже завдяки цій тактиці їм вдалося нас взяти в кліщі. Але основне те, що воїни, захисники нашої Авдіївки, вони абсолютно не бояться ворога. Вони його системно знищують, вони його призивають, вони його знищують. І відповідно тому їм не вдається. Це не за того, що вони такі дурні, це за того, що ми такі класні. От і все, що я можу вам сказати. Класне порівняння. Скажіть, пане Максиме, що відомо про наступне? Я сьогодні зустріла інформацію про те, що російські окупанти на Авдіївському напрямку, достатньо в багатьох містах, намагаються облаштовувати фальшиві позиції, де вони розміщують муляжі танків та іншої техніки з метою відволікання українських захисників і, ну, щоб створити відчуття власної численності. Та? Ну, їх і так, як тараканів, як мух, їх багато. Навіщо їм це? Це яка мета? Ну, по-перше, для використання того, щоб ми, якщо можливо, хтось з підрозділу, якийсь підрозділ поведеться на такий муляж, це використання БК. Ми з вами знаємо, що БК не вистачає постійно. А витрачати БК, арти, градів на муляжі, це, звичайно, йдуть нам такі ресурсні затрати. Тому це несе нормальна військова штучка, яку використовували тут постійно і неодноразово. Це не якесь ноу-хау, яке виникло зараз. Воно було постійно, і ми так само робили муляжі, так само ставили, щоб на муляжі перевести вогонь. Тобто, хай краще вони стріляють по недіючих цілях, які не несуть ніякого військового чи смислового навантаження, чим вони будуть своє БК використовувати на ті позиції, які дійсно важливі. Тому вони діють так само, вони створюють муляжі. Але я хочу сказати, що я думаю, що операторів наших БПЛА абсолютно не обмане. Що вони роблять розвідку, дорозвідку і потім планомірно знищують танки, як ви чули, по 10 за добу. Тому я думаю, що це зараз не принесе їм ніяких плодів. Пане Максиме, а загалом ви от кажете про БК, це, ну, не таємниця. Ми всі це знаємо. Нам постійно в прямому етері розповідають про це і військові, що ми використовуємо дуже акуратно, мобільно, точково, прицільно. Ну, ми за кожну одиницю фактично так ретельно дуже боремося. А що можна сказати про їхній снарядний голод? Бо також про це кажуть. Чи відчувається він безпосередньо от на позиціях, на місці бою, що вони економлять, що вони шкодують, що вони намагаються, ну, теж використовувати з обережністю свої БК? Черговий і черговий раз заперечую цю інформацію. Абсолютно вона не відповідає ніякій дійсності і не відповідала. У ворога достатньо БК, він використовує, не шкодуючи його, незважаючи, яке це БК, чи це до арти, до нони, до мсти, чи це до танка, чи це до міномета, чи це авіаудари. Послухайте, якщо в маленьке село Сєвєрне, де там 3 хати, за день може влучити 4 авіаудара, то яка економія БК? Я вас прошу, це спеціально запустив господин Пригожин для того, щоб павуки в банці Пригожин і Шойгу, щоб один одного там з'їсти.
Це була спеціальна мулька. Чому це наші засоби масової інформації вирішили роздути, це теж, ну, я не знаю. Ну, я би пригожену ніколи. Ну, слухайте, вони тягнуть на фронт старющі танки 50-х років виробництва. Ну, це, ну, сигналізує фактично про те, що у них є проблеми із технікою, чи ні? Ну, послухайте, танк 50-го року, він все одно танк. І в нього калібр 100-го калібру. Тому ви послухайте, танк стріляє від вас, і коли танк стріляє до вас, це дві великі різниці. І поки танк не спалений, він танк, незважаючи на якого року виробництва він. Ну, я вас прошу, оце все підсміювання над танками 50-го року, ну, це трошки тих, хто не воював. От я вам чесно. На фронті це по-іншому. Поки ви не знищили танк, хоч він 50-го, хоч 60-го року, він залишається танк. І на нього треба потратити, так само боєкомплект. Якщо вам вдалося його спалити за Т-4, це хорошо. Але якщо ви його потратили на нього джавелін, ну це трошки гірше. Звичайно, хлопці, бійці там розрізняють танки, але деколи в пилу бою ти можеш помилитися і використати дороговартісний джавелін на щось не АТ-4, допустимо, а джавелін. Але все одно ти його мусиш використати, бо танк є танк. Як БМП є БМП, і БТР є БТР. І ти цьому нічого не зробиш. Поки він не знищить, він несе небезпеку. Тому я прошу, ну, підсмійтесь, але на фронті це... Ні, пане Максиме, я хотіла просто це почути від вас. Тут я повністю розділяю вашу думку і завжди кажу в етерах про те, що не треба знецінювати і носити рожеві окуляри. Все одно, все, що їздять, все, що вони везуть, все одно воно навпроти наших. І в будь-якому випадку це великі ризики і велика загроза. І це всі прекрасно мають розуміти. Да? Але маємо розбирати ситуацію з різних боків. Я вам надзвичайно вдячна, що ви доєдналися. Дякую, бережіть себе, будь ласка, Максим Морозов. Боєць Легіону Свободи, майор МВС, був з нами на зв'язку. Дякую.